Деркач У грі беруть участь двоє дітей, решта спостерігачі. Обоє гравців мають бути із зав'язаними очима. У одного з них в руках рифлені та гладкі шматки дерева. Він імітує звук волокна, вдаряючи один об одного, цим самим імітуючи звуки птаха деркача. Друга дитина повинна доторкнутися до них. Ця гра також є цікавою для дітей, які спостерігають за гравцями, тому що для двох дітей із зав'язаними очима доводиться по черзі шукати і тікати один від одного, нічого не бачачи. Матеріали, рифлені та гладкі шматки дерева або дзвоники.